Нічні перегони з поліцією влаштувала нетвереза жінка у Запоріжжі. Вона привернула увагу патрульних, коли виїхала на зустрічну смугу. Порушницю зупинили, проте замість показати посвідчення, вона попросила у копів цигарку, а потім натиснула на газ. Наздогнати їй вдалося лише за кілька кілометрів у центрі міста. Машину заблокували патрульними автівками і таксі. Жінку затримали і склали на неї три протоколи. За рух по зустрічній смузі, невиконання вимог зупинитись і керування у нетверезому стані. Таксист, коли побачив, що саме патрульні наздоганяють цей автомобіль, він перешкодив їй, перекривши рух повністю на дорозі, там вузька дорога була, перекривши рух, і вона зупинилася, ну, ДТП не сталося, як, ну, зіткнення в них не відбулося.